В автосалоні Trade Motors на надходження, зокрема, це Nissan Rogue 16 року випуску, 2,5 бензин на автоматичній коробочці передач. В гарному темно-сірому кольорі, тонований на гарнічих оригінальних колесах. Це у нас доростова моделечка. Також в салоні маємо безключовий доступ. Гарний, майже в ідеальному стані велюровий доглянутий текстильний салончик автомобіля з люком та панорамою. Електрорегулювання передніх сидінь, повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, вибір в режимів руху, повний привід, допомога при спуску гори, спорт, також екорежим, відключна стабілізація. Мультимедійне шкіряне кермо з управлінням мультимедією та круїз-контролем, датчики світла, 91 556 км рідний пробіг. Старт-стопчик, дводвійнова Android-магнітолка та звичайний кондиціонер ще з підігрівчиками, переднє сидіння автоматичне, коробочка передач. Дуже гарне та доглянуте авто, яке привезли з США з мінімальними пошкодженнями та з мінімальним пробігом. Тож не зволікайте, адреса вулиця Полосенка 8, автосалон Trade Motors. Це якраз не чекає саме на тебе.